все розквітає, зеленіє, але... Тільки не на вулиці Космонавтів. Після проведених місцевою владою видалень зелених насаджень, зелене листя або ж тінь під час прогулянки на цій вулиці ми ще не побачимо років з 10. Здавалося б, звичайний захід по видаленню сухих, гнилих та хворих дерев. Та дивлячись на результат роботи на вулиці Космонавтів, постає питання, невже тут була якась епідемія? Адже цілих майже не залишилось. Утворення дерев на зубочистки називався санітарною обрізкою. І дійсно, санітарну обрізку потрібно проводити щорічно. Але є момент – у вегетаційний період, тобто навесні, влітку і восени. Наші ж дерева втратили свою крону взимку. Чи витримають дерева таку санітарну обрізку, нам невідомо. А от семенівський бюджет такий санітарний розпил витримав. Детальніше читайте матеріал розслідування.